Готуйтесь, а я вам зараз покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Чотири направлення, я карту принес. Це 10-річний Ілля з Маріуполя. Хлопчик на початку повномасштабної війни втратив маму, отримав поранення, після чого опинився в окупації. Вже близько 10 місяців мешкає в Ужгороді в рідної бабусі. Тут Ілля пішов до школи, де навчається в 4 класі. Згадує, перші 2 місяці війни він разом з мамою провів в укриттях в рідному місті. Їжу, як і більшість, готували на вулиці, пили дощову воду. А 20 березня попали під обстріл. Дом соседки, мы уже были где-то вот тут, и вот соседний дом, и в него попало, и вот осколки мне попали вон туда, там, вот туда, и вот сюда, там большой осколок был в лоб. То вообще прям фатально почти сразу было, но она еще в тот момент была живая. На следующий день моя мама уже умерла, все, надежда во мне пропала прям конкретно уже. До тут эти русаки пошли и сказали эвакуации. Эвакуация. Ну, короче, забрали меня сначала в Новоазовск, а потом в Донецк. И там мне сделали операцию без наркоза. Вот. 21 березня маму Іллі поховали у дворі біля власного будинку, який вщент зруйновано. А хлопчика забрали російські військові. В окупованому Донецьку він перебував близько місяця. Його бабуся Олена дізналася, де знаходиться онук, з відео місцевих телеканалів. Лежить в Донецьку і каже, що мама умерла. В общем, в мене така істерика була. Це вже зараз... Коли я розповідаю вже, але я кожен день все одно плачу. Я не можу змиритися з тим, що немає доньки, чесно вам кажу. Ну от голова розуміє, а серце не приймає, не можу. І я зразу, знаєте, от цей страх за Ілюшу, що він там один лежить, воно мені якось одразу, що я взяла себе в руки, що треба його якось визволяти. Аби забрати онука, жінці довелось перетнути 4 кордони. Сама ж дорога зайняла більше тижня. За словами Олени Миколаївни, прибувши на місце, побачила, що весь 3-й поверх Донецької лікарні, в яку вивезли хлопця, був заповнений пораненими дітками. Там таких, як Ілюша, було мало. Їх зразу робили на них або опікунство, або що, і вивозили в Москву. Зато я дуже торопилася. 10-11 квітня, каже, бабуся Віталіка вже забрали. Це друг Ілюші. Коли він позвонив, сказав, бабушка Віталіка забрали, я зразу говорю, все, їду. Хай мене там убивають, хай розстрілюють. Я так і казала, що їду к волку в пасть. За допомогою команди президента онука вдалося вивезти з Донецька. І свій день народження, 26 квітня, хлопець зустрів в лікарні Києва. Там Іллі видалили ще 4 більші уламки, а 11 менших залишаються в нозі досі. Однак вони не заважають йому ходити, і нині хлопець почувається вже значно краще. Поначалу спали зі світлом, зараз вже він не боїться, може і без світла вже не дригається. Кошмари, звісно, в нього сняться, бо таке пережити. І він поправився, він освоївся, він побачив, які тут діти. Він, йому дуже подобається Мар'яна Михайловна, його класний руководитель. Крім навчання, хлопець полюбляє разом з бабусею відвідувати нові місця та всюди носить айпад, який йому подарував президент. Також Ілля залюбки грається із домашнім улюбленцем та складає лего. От люблю я це, от прям всі своєю душою люблю. От, забирати от це люблю, ну це і моторику одновременно улучшає, ну і... Отвлікає немного. Ну, наверное, і гратися з тигрулькою пушисте. Просто, я не знаю, как она описать. Просто пушистая тигрулька. Она за мышками игрушечными охотится. А еще у меня дома есть крокодил Гоша. Плюшевый.
У школі Іллі найбільше до душі математика та інші точні науки. А в майбутньому мріє стати лікарем та допомагати людям.